Пані Боварі, стислий переказ. Шарль Боварі, закінчивши коледж за рішенням матері, починає вчитися медицині. Однак він виявляється не дуже тямущий і тільки природна старанність і допомога матері дозволяють йому скласти іспит і отримати місце лікаря в Тості, провінційному французькому містечку в Нормандії. Стараннями матеріш він одружується на місцевій вдові, малопривабливій, але забезпеченій жінці, якій вже за сорок. Одного разу, відправившись за викликом до місцевого фермера, Шарль знайомиться з дочкою фермера Руо, симпатичною дівчиною, до якої у нього виникає потяг. Після смерті дружини Шарль починає спілкуватися з емою, і через якийсь час вирішується просити її руки. Її давно овдовілий батько дає згоду і влаштовує пишне весілля. Але коли молоді починають жити разом, Емма дуже швидко розуміє, що більше не любить Шарля. і що до цього вона взагалі не знала, що таке любов. Однак він її любить без пам'яті і по-справжньому з нею щасливий. Вона тяготиться сімейним життям в глухій провінції, надії щось змінити, наполягає на переїзді в інше, також провінційне місто Іонвіль. Це не допомагає, і навіть народження дитини від Шарля не викликає у неї трепетних почуттів. Сцена, коли вона сумує від тягаря життя в пориві обурення, штовхає доньку, а та вдаряється, не викликає жалю у матері. У Іонвілі вона зустрічає студента, помічника нотаріуса Леона Дюпі, з яким вони подовго розмовляють про принади столичного життя на обідок в трактирі, куди ема приходить з чоловіком. У них виникає обопільний потяг, але Леон мріє про столичне життя і через деякий час їде в Париж продовжувати навчання. Через деякий час Ема знайомиться з Родольфа Буланже, заможною людиною і відомим ловеласом. Він починає за нею доглядати, кажучи слова про кохання, яких їй так бракувало від шарля, і вони стають коханцями в лісі під носом у нічого не підозрюючого закоханого чоловіка, який сам купив Еммі коня, щоб вона здійснювала корисні прогулянки на коні з Родольфо в той самий ліс. Бажаючи зробити Родольфо приємне і подарувати йому дорогий хлистик, вона поступово влазить в борги, підписуючи векселі лері, спритному крамарю і витрачаючи гроші без дозволу чоловіка. Еммі і Родольфо щасливі разом. Вони часто таємно зустрічаються і починають готуватися до втечі від чоловіка. Однак Родольфо людина вільна, не готовий піти на це і розриває зв'язок, написавши листа, прочитавши, який Емма захворює і надовго злягає в ліжко. Поступово вона одужає. Звичайно ж, відійти від пригниченого стану, їй вдається лише тоді, коли в Рауні досить в великому місті поруч з Йонвелем, вона зустрічає Леона, який тільки повернувся зі столиці. Емма і Леон вперше вступають в зв'язок після відвідування Руанського собору. Ема намагається відмовити не приходити в собор, але в кінці кінців не переборює себе і приходить. У нані ними кареті. Яка півдня носилася по Руану, складаючи загадку для місцевих жителів. Надалі відносини з новим коханцем змушують її обманювати чоловіка, говорити, що по четвергах вона бере заняття по фортепіано у жінки в раоні. Вона заплутується в боргах, не без допомоги крамаря Лері. Обманом, отримавши у Шарля довіреність на розпорядження майном, Емма таємно продає його маєток, який приносив невеликий прибуток. Це відкривається Шарлю і його матері пізніше. Коли Лері, зібравши векселі, підписані еммою, просить свого приятеля подати в суд, який постановляє вилучити в рахунок боргу майно подружжя. Ема, намагаючись знайти вихід, звертається до Леона. Він відмовляється ризикувати заради своєї коханки, крадучи кілька тисяч франків з контори. До іонвільського нотаріуса, який хоче вступити з нею зв'язок, але їй огидний. Зрештою, вона приходить до колишнього коханця Родольфо, який так жорстко повівся з нею. Але той необхідної суми не має, а продавати штучки складові обстановку його інтер'єру. Заради неї немає наміру. Зневірившись, вона потайки в аптеці пана Омі приймає мушяк, після чого приходить додому. Незабаром їй стає погано, вона лежить в ліжку. Ні чоловік, ні запрошений знаменитий лікар, нічим не можуть їй допомогти. І Ема вмирає. Після її смерті Шарлю відкривається правда про кількість боргів, навіть про зради, але він продовжує страждати по ній. Розриває відносини з матір'ю, зберігає її речі. Він навіть зустрічається з Родольфо, відправившись продати коня, і приймає запрошення Родольфо випити з ним. Родольфо бачить, що Шарль знає про зраду дружини, і Шарль каже, що не ображається, в результаті чого Родольфо визнає в душі Шарля нікчемою. На наступний день Шарль вмирає у себе в саду. Його застає там маленька дочка, яку потім передають матері Шарля. Через рік вона вмирає, і дівчинці доводиться йти на прядільну фабрику, щоб заробити на прожиток.